Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Завідувач приймально-діагностичного відділення Чортківської лікарні, де вночі 1 лютого помер 76-річний житель Чорткова, сьогодні написав заяву на звільнення. Про це нам розповів головний лікар закладу Роман Чортківський. За його словами, 76-річний пацієнт потрапив до їхньої лікарні 30 січня у пункт обігріву. Його обстежили, зробили кардіограму, інфаркту не виявили, каже Роман Чортківський. Чоловік представився не своїм прізвищем, тому родичів знайшли на другий день. Пацієнта лишили на ніч. Вночі із 31 на 1 йому стало погано і він помер. За словами Романа Чортківського, причина смерті – пневмонія і ускладнення, яке виникло внаслідок переохолодження. Щодо смерті чоловіка, слідчі Чортківського відділу поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження. Про це сьогодні розповіла слідча обласної нацполіції Інна Вівчар. За її словами, рідні загиблого кажуть, чоловік помер через неналежне виконання професійних обов'язків медиків Чортківської лікарні. 29 числа він провідував квартиру своєї доньки, якої немає за місцем проживання. Коли він повертався від її дому до свого дому, йому по дорозі стало недобре. Він впав у місці з хащами, болотом і, ймовірніше за все, втратив свідомість, оскільки аж 30 числа його було виявлено перехожими і, відповідно, викликали карету швидкої медичної допомоги, яка його транспортувала до медичної установи, а саме Чортківської районної центральної лікарні. Лікар зазначив, що будь-якої медичної допомоги вони надавати особі, яка перебуває в невихайному вигляді, вони не будуть. За результатами проведення розтину встановлено, що потерпілий помер внаслідок гострої серцево-легеневої недостатності, яка була супроводжувалась правобічним плевритом і пневмонією бактеріального невизначеного генезу. На даний момент проводиться досудове розслідування, зокрема, з метою встановлення факту відмови у наданні медичної допомоги і також факту неналежного надання медичної допомоги. Будуть перевірятися відомості, які надані були потерпілою стороною, так і відомості, які надаються медичним закладам. На сьогоднішній день будуть витребовані графіки чергування, оскільки все ж таки за даними встановлено, що 30 числа людина була доставлена каретою медичної швидкої допомоги у приймальне відділення, відповідно, і відповідальність за неї будуть нести від того моменту чергові лікарі відділення приймального, а у подальшому, якщо людина була обстежена та госпіталізована, їй призначено лікуючого лікаря, який також буде за результатами проведення судового розслідування прийматися по ньому рішення щодо неналежного чи невчасного надання медичної допомоги. Як розповіла кореспондентам Суспільного племінниця померлого Лоріта Бобак, сьогодні поховала Віктора Старцева. За її словами, 30 січня його госпіталізували до Чортківської районної лікарні, де 27 годин не надавали допомоги. На своїй сторінці у Фейсбук жінка написала: «Працівники лікарні сприйняли Віктора Старцева за безхатька. Вона каже, 31 січня йому встановили діагноз – інфаркт. Вночі 1 лютого чоловік помер. Поліцейські отримали висновок медиків про причину смерті пенсіонера», розповів речник обласної нацполіції Сергій Крета. За його словами, мають призначити комісійну судово-медичну експертизу. За її результатами визначать, чому помер пенсіонер. Поліцейські порушили кримінальне провадження за першою частиною статті 40. Це невиконання чи неналежне виконання медичними працівниками професійних обов'язків. За це передбачено позбавлення права обіймати певні посади до 5 років або виправні роботи до 2 років. Також за такі дії можуть ув'язнити до 2 років, каже Сергій Крета. 22 навчальних заклади в області сьогодні закрили на карантин через грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції. Про це нам повідомила заступниця начальниці обласного управління освіти Ганна Зварич. За її словами, на сьогодні на Тернопільщині хворіє майже 3,5 тисячі учнів. Загалом, з минулого тижня 96 навчальних закладів із 600, які є в області, закриті на карантин повністю. Минулого тижня ми мали 2600 учнів, а цього тижня – з понеділка ми вже маємо 3465 учнів. Найгірша ситуація в нас є в Бережанах і в Бережанському районі. З минулого тижня продовжують хворіти дітки Бережанського району, а сьогодні призупинили тимчасово навчання всі школи міста Бережан, це 5 шкіл. Також Скалоподільський ОТГ призупинили навчання 5 шкіл. В Монастирській об'єднаній територіальній громаді 3 заклади освіти сьогоднішнього дня пішли на карантин,
а два інших відновили своє навчання. Також по одному закладу освіти, це в Лановецькому ОТГ, в Лановецькому районі, Байковецький ОТГ, Васильківський ОТГ, Скала-Подільський ОТГ, Мельниця-Подільський ОТГ і в Підволочиській ОТГ гімназії імені Івана Франка. Епідеміологи рекомендують масковий режим найперше тим, у кого є ознаки наявності гострих респіраторних вірусних інфекцій, повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Маски рекомендовані, але вже трішки іншого типу. Типу респіраторів рекомендовані працівникам лікувально-профілактичних закладів, які, вперше, тих, хто обслуговує таких хворих. Не виключено, що іншим медичним працівникам, якщо у людей з іншою патологією, є ознаки ГРВІ. Все решта – це, скажімо, право людини, право вибору. Як розповів Володимир Паничев, за останніх 7 днів на Тернопільщині на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли 7402 людини. З них 60% – це діти. Загалом це 710 хворих осіб на 100 тисяч населення, що на 35% більше середнього багаторічного рівня захворюваності. За його словами, такий же рівень захворюваності був і попереднього тижня. Чотири території у них, у нас, це Бережанський, Борщівський, Зборівський, Монастирський райони, перетнули показники високого рівня захворюваності, а 12 районів, це Гусятинський, Заліщицький, Бучацький, Козівський, Лановецький, Кременецький, Підволочиський, Підгаєцький, Тернопільський, Чортківський, Шумський та місто Тернопіль перетнули середні багаторічні показники. В кінці минулого тижня ми підтвердили ще одну смерть в Тернопільській області від грипу. В патологоанатомічному матеріалі були виявлені фрагменти РНК грипу типу AH1N1. Володимир Паничев каже, на сьогодні вакцинованими проти грипу є близько 80% жителів області. Ірина Терлюк, Анастасія Чечко, Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Абітурієнти з Тернопільщини від сьогодні можуть реєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання 2020, повідомив відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. За його словами, цьогоріч очікують близько 10 тисяч заявників на проходження оцінювання. Пункти для здачі ЗНО будуть формувати після реєстрації, каже Юрій Шайнюк. Також він розповів про особливості цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання. Для реєстрації виносяться практично всі предмети тестування. Можна максимум зареєструвати 4 предмети. З них 3 – як державну підсумкову атестацію, обов'язково українську мову і літературу, за вибором учасника тестування історія України чи математика, і третій предмет за вибором. Ці предмети зараховуються одночасно як державна підсумкова атестація. А для інших – будь-які предмети. Причому, відповідно до правил прийому до вищих навчальних закладів, в цьому році 20-му приймальні комісії можуть приймати сертифікати і минулих років, зокрема 18-го, 19-го року, а також 17-го року без іноземної мови. Тому що в 17-му році іноземні мови складали без аудіювання, відповідно цей сертифікат не використовується. І продовження цієї теми дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. У Тернополі до 175-річчя з дня народження українського фізика з Тернопільщини Івана Полія відбулася поминальна літургія в Архікатедральному соборі. Також у Тернопільському національному технічному університеті відбулася академія і покладання квітів до погруддя Івана Полія. Більше про це у сюжеті Марії Котенко. Тернополяни поклали квіти до меморіальної дошки членам Тернопільського таємного товариства «Громада». Його заснував Іван Полюй у 1863 році. Громадівці збирались на вулиці Листопадовій 2 14 років, розповіла членкиня наукового товариства імені Шевченка Ольга Збожна. В цьому будинку вони винаймали кімнату. Цей будинок був одноповерховий. Вони винаймали кімнату, яка була на піддашу, тобто на горищі, як ми сьогодні кажемо. В середу історія, в суботу література, а в неділю вони обговорили теми, ті, що висвітлювали в середу і суботу, і читали твори Шевченка на пам'ять. Вони вважали найбільшою честю, хто знає твори Шевченка. Це другий корпус Тернопільського технічного університету. У холі кладуть квіти до погруддя Івану Полюю.
Його ім'я присвоїли вишу у 1995 році, розповів ректор Петро Ясній. Доктор фізико-математичних наук Роман Пляцко приїхав із Львова. Чоловік досліджував діяльність Івана Полюя впродовж 30 років. Цікава історія з відкриттям ікс-променів, які тепер часто називають рентгенівськими. Але виходило так, їх виявив випадково, несподівано для себе рентген. Але підґрунтя для того відкриття виросло з дослідження катодних променів, які провів грунтовні провів власний Іван Полюй. Професор Інституту фізики Національної академії наук України Василь Шендеровський розповідає, як Іван Полюй популяризував Україну на міжнародному рівні у своїх працях. Вони так і називаються: Україна, її міжнародне політичне значення і польська русофілія і масові арешти свідомих українців Галичині. Це ті стосунки, які мала Україна тоді, у 15-му році, коли йшла війна. І в цих працях Іван Полюй хотів показати світові, Європі особливо, що таке Україна для них і що таке мир для Європи. Це сьогодні дуже такий розхожий термін, що ми боремося за мир, але мир не може бути, значить, досягнути різними, значить, не, я би сказав, адекватними способами. От у цих працях Іван Полюй показав таку тезу, сказав, наголосив, що мир в Європі може бути тільки тоді, коли Україна буде самостійною, незалежною державою. У залі засідань вчених рад технічного університету близько сотні науковців та викладачів взяли участь в урочистій академії. Також для них представили виставку видань про Івана Полюя. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Іван Полюй – український фізик та електротехнік, винахідник, публіцист, перекладач Біблії українською мовою, громадський діяч, професор і ректор Німецької вищої технічної школи у Празі, державний радник з електротехніки Чехії і Моравії. Іван Полюй народився у Гримайлові на Тернопільщині 2 лютого 1845 року, помер у Празі 31 січня 1918. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.